звуки трембіти і державний гімн оповістили Ланчину, що у центрі селища свято – День українського прапора. Організувала захід місцева дитяча бібліотека, а священнослужителі благословили дійство молитвою за мир і перемогу в Україні та згадали полеглих майданівців і новітніх борців за волю. Зміст урочистості в тому, що національне знамено, яке майорить над нашою країною ось уже 25 років, залишається символом нездоланності і незнищенності українського народу. Прапор заслуговує на пошану, бо він більше, ніж символ. За цей прапор хлопці йдуть у бій. Хлопці, у мене є прапор той, який ми були на Майдані від Усажища. Мені подарували ті хлопці, які стояли на барикаді з прапором. І свято ми маємо свято. І ми маємо гордо і гідно відноситися до цього. Але ще раз кажу, прийдіть нині додому і хоч такі маленькі прапорці почепіть у себе на паркані, аби було видно, що ми українці. З цього ми, напевне, почнемо свято. Блакитно-жовтий стяг має тисячолітню історію і сьогодні для країни актуальний, як ніколи, адже з ним наші солдати йдуть у бій за незалежність України і цілісність її території захищали і продовжують відстоювати 17 ланчинців. У День прапора згадуються всі періоди і нелегкі історичні події із життя України. Проти визвольних змагань 40-х-50-х років, так і зараз на передовій стоять українські націоналісти. Як і тоді, так і тепер вони воювали, як і проти поляків, так і проти москалів, проти угорців, проти румунів. Як і тоді, так і тепер боротьба точиться за українську державу під цим синьо-жовтим прапором. Але ми тоді, як і тоді, так і тепер, бо армія була без держави, так само і зараз. Ми ще, тим більше нам додався ще один ворог, який засів у Києві на Печерських пагорбах. Ланчин вітав сучасних захисників, бійців української армії різних підрозділів, зокрема батальйонів «Донбас» та «Карпатська Січ». Хлопці з передової привезли уламки ворожої техніки та боєприпаси, якими агресори-нападники нищать українські міста і села та від яких гинуть військові і цивільні. Бійці, як ніхто, знають ціну українського прапора. За ці роки війни наша нація, вона відновилася, вона встала з колін, вона стала єдиною. І, тобто, разом, коли ми отримали, я з вашими хлопцями, я з ними провоював майже два роки, разом пробув окопі. Хлопці з Карпати, хлопці зі степу Дніпрового. Це було настільки важливо для нас. Ми зрозуміли, що ми пролили кров і ці 25 років, вони не закінчуються для нашої України. Воїни не скупились на слова подяки жителям селища за допомогу фронту та участь у різноманітних акціях, які відроджують Україну на Сході. Зокрема, зібрані 210 вишиванок передали дітям на Схід. Прапор – це є те, що представляє державу, це є те, що представляє нашу націю. Так само, як наш славень, гімн, і так само, як наша солов'їна мова і наша щира молитва. Хочу дійсності подякувати всім вам, особливо діточкам, які кожен день складають ручки, моляться за нас, вояків, які там на Сході. Хочу подякувати вам всім за те, що ви віддаєте ті свої кошти, віддаєте харчі туди на фронт. Хоча всі ви знаєте, думаєте, що там наша держава цим забезпечує. В дійсності держава практично мало що зараз дає. Попри всі негаразди, які переживає Україна, бійці закликали дітей, юнацтво та молодь шанувати мову, історію, культуру та берегти блакитно-жовте знамено, кольори якого вселяють віру й надію на щасливе майбутнє. Упала зоря на сльозинах.